Ну, якщо моєї зарплати в повному обсязі вистачає тільки на оплату опалення, про що можна далі говорити? Ну, не дуже я до цього добре ставлюся, бо я намагаюся отримати субсидію, оскільки зарплату опалення в мене не виходить. Різниця велика, забагато ціна. Положительно, потому что чем выше цены, тем у меня меньше получается, остается этого самого денег на еду. Я меньше ем и вес сгоняю, а то вес сильно прет и прет, понимаете? А так уже более-менее. Если еще повысит, совсем будет хорошо. Негативно. Якщо це співзрозмірно з доходами населення, то, звісно, кожна людина буде це позитивно. Але я вважаю, що це все, що у нас зараз приймається, це якась політика геноциду. Геноциду для того, щоб зменшити кількість населення на Україні, в першу чергу людей, пенсіонерів, а виштовхнути тих людей, які працездатні.